До експозиції увійшли понад 60 світлин. Це роботи фотографів-волонтерів, створені під час поїздок до зони АТО. Показати глядачам автори вирішили лише частину робіт. Усього їх близько 300. Розміщали фотографії, які не несуть, менше несуть війни. Ми не хотіли показувати сильну війну, сильну біль людей. Да? Тобто ми в основному показували, як люди реагують, як бійці. Тобто вони все одно через шутку там проходять. Показали немножко діток, тому що дітки – це в дітські дома, які там знаходяться в луганській стороні, це 12 дітських домів. Серед авторів не тільки волонтери, а й професійні фотографи. До прикладу, хмельничанин Костянтин Жданов і український митець Олександр Каменських, який зараз живе і працює в Китаї. Автори фотовиставки переконують, намагалися показати життя на передовій, як воно є. Зараз ти дивишся на цю фотовиставку і згадуєш ті моменти. Не всі вони є, скажімо так, приємні, тому що сама ця виставка створена на фоні неприємних подій для нашої держави, але багато приємних моментів було, скажімо так. І лиця, які ти вже давно не бачив, можеш побачити на цих світлинах, і своїх друзів, своїх знайомих, військових, волонтерів, людей, з якими ти спілкувався там в АТО. А ще, кажуть волонтери, на світлинах багато спогадів. Я думаю, що ця виставка повинна надихнути. Я запрошував всіх своїх колег, друзів на цю виставку, щоб вони відвідалися. Вона до 12 чи до 16 січня буде. Я думаю, що ця виставка – це великий доробок і велика вдячність за те, що вони своїми силами змогли це організувати. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.